Ми сьогодні на озері, на пляжі. Хлопчики собі лежать, відпочивають і щось там шепчуться. А що ж вони там шепчуться? Ніхто не знає, це якісь там секрети шепчуться вони. От. А сьогодні дуже тепло. Багато людей на пляжі. Ось. Всі відпочивають. Багато дітей. А хлопці щось по секрету один одному говорять. І не хочуть, щоб татко знав. Ну нічого. Ось і біч. That's beach. Пляж.